have a problem. Турборак на громадському радіо. Турборанок в студії, як і завжди, на цьому тижні Ліза Цереграцька, Женя Саватєєв. І сьогодні, в цій годині, ми будемо говорити на не менш важливу тему для нас усіх, не менш важливу, ніж презентація платформи примирення. Ця тема коронавірус. Коронавірус і не тільки насправді. І в нас уже, я навіть не знаю, спершу потрібно поговорити про ситуацію, яка є наразі безпосередньо в Житомирській області. Це місто Радомиші, правильно. І з нами на зв'язку голова Житомирської ОДА Віталій Бунечко. Доброго ранку, пане Віталію. Доброго ранку. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в місті? Зокрема, цікавить, як саме будуть ізолювати Радомишль і які заходи там нині провадяться? Давайте ми більш все-таки коректно, ми не будемо ізолювати Радомишль, а ми будемо проводити профілактичну роботу задля того, щоб можливий коронавірус, який виявлений у хворої, не поширювався на Житомирщину і взагалі на Україну. Про надзвичайну ситуацію, яка буде введена в цьому місці, згідно чинного законодавства, це певні обмеження. Це в першу чергу обмеження масових заходів задля того, щоб вірус не розповсюджувався серед населення. Чи відомо, як заразилася та людина з Радомишля? Наразі ми не можемо сказати, як заразилася та людина. Людина до нас повернулася в Україну з Республіки Польща. І зараз будемо встановлювати. Сьогодні до Радомишля виїхав головний інфекціоніст Житомирської області, головний анестезіолог, головний пульмонолог, які зараз з жінкою будуть, ну, по-перше, проводити її обстеження, ну і далі будемо спілкуватися. Ми вже повідомили Республіку Польща, щоб вони встановлювали все-таки там можливий витік з Республіки Польща. Так, ми встановили всіх осіб, всіх контактних осіб, ми встановили церкву, в якій була на службі вказана пані, ми встановили, зараз встановлюємо, там було, на службі було близько 20 осіб, встановлюємо це коло осіб. Ситуація контрольована насправді. Спасибі вам за цю інформацію. Уточніть, будь ласка, які масові заходи мали відбутися, які будуть скасовані? Ми масові заходи взагалі обмежимо взагалі по Житомирській області. Згідно розпорядження, ще від 4 березня вони в нас взагалі обмежені на Житомирщині. А зараз ми просто будемо рекомендувати позакривати всі розважальні заклади в місті Радомишлі. Будемо дивитися, щоб не було скупчення. Від сьогодні не працює базар в Радомишлі. Будемо обмежувати роботу магазинів, де можливе скупчення людей. Будемо працювати для того, щоб вірус не поширювався далі Житомирщиною і Україною, повторюсь. Дякуємо вам за цю інформацію. Віталій Бунечко, голова Житомирської державної обладміністрації, був з нами на зв'язку. На цьому я би хотіла додати, дуже дивно, що я це промовляю, але менше з тим, не ходіть, будь ласка, до церкви зараз, тому що попри те, що є віра в те, що Бог зцілює, все одно там багато людей, і особливо це той привід, де можна поширити хворобу не тільки коронавірус, гіпотетичний і примарний, якщо навіть вам так здається, а будь-який ОРВІ і таке інше. Будь ласка, втримайтесь хоча б на цей період, не в залежності від того, чи ви в Радомишлі, чи ви в Києві, чи ви в Житомирі, чи у Львові. Просто зважайте на це і не сприймайте це як образу. Турборанок на громадському радіо.